Коли трапляється щось лихе, люди, що живуть у Карпатах, йдуть до мольфарів. З давніх давен вони допомагають силам добра. Один з них живе на Білому озері. І я, перевізник, служу йому. Помітив сьогодні дещо дивне. Молода осичка на березі. Ще вчора була нормальна, а це, дивлюсь, геть струхнявіла. Поганий знак. Хтось почав загравати із часом. Швиря на увагу. Що твоє, те моє. Люди роблять багато зла через заздрість. Але те, що загрожує цій дівчині, безжально. Страшна буде біда. Вірю, що хтось вкаже їй дорогу сюди. Бо сама вона із цим ж ніяк не впорається. Єва була неймовірно щаслива. Коханий зробив їй пропозицію, і вона хотіла відсвяткувати це з подругами. Дівчина не підозрювала, чим все скінчиться. А скільки фужерів? 4. Крім нас, що буде Маринка, і Світлана обіцяла заскочити. Світлана – це однокласниця? Ні, однокласниця – це Маринка. Дивачка, який з хлопцями не щастить. А Світлана – це власниця наших салонів краси. Ага, то ти з начальством хочеш подружитися? Передбачливо. Ну, на підколі. Світлана справді крута. Їй, я не знаю, вже, мабуть, за 50, а це єдина людина, з якою можу поговорити про що завгодно. З мамою в цьому плані, сам знаєш, не дуже. Так, до речі, слухай, коли я вже з майбутньою тещою познайомлюся? Ну, я б на твоєму місці так не поспішала. Я маму, звісно, люблю, але не можу виїсти мозок кому завгодно, повір. Так, слухай. Звичайно, я розумію, так. Тільки дочекайся мене, я вже виходжу. Що вже сталося? Та, розумієш, боюся, що знайомство з твоїми подругами теж доведеться перенести. Бориста захворів, і я маю його підмінити. Щось я бачу, з твоєї кав'ярні один поки клопіт. Ну, як завжди, коли щось починаєш. Зате у нас буде власна справа. Розширимо мережу, і я заманю тебе директором. Боюся, що у омолоджувальних процедурах я тямлю більше, ніж у кавоварінні. А ти не розумна. Навчишся. Коли ми тільки познайомилися, я відразу ж відчула, що Даня той, з ким я хочу прожити все життя. Коли він запропонував вийти заміж, я ні на хвилину не сумнівалася і відразу сказала так. Сподівалася, що подружки розділять зі мною моє щастя, але де ж там? Ну? Вау! Класна така! Він має смак. Mm-hmm. Шкода, що не вдалося познайомитися. Ми це виправимо. А зараз я можу показати фоточку. О! Євка, ну ти везуча. А мені тільки одні гівнюки попадаються. Тобі теж пощастить, я впевнена. Та, ну ти. Єва, а ти ось цього Данила давно знаєш? Трошки більше місяця, але таке відчуття, ніби все життя. Ну, під гарною обгорткою всяке може бути. З весіллям я б не поспішала. Ну, ми поки не плануємо. Поживемо, придивимось один на одного. А в мене є для тебе подаруночок. Ось. Ух ти! Прикольна яка. Дякую, Маринка. В мене теж дещо є. О. Угу. Тепер офіційно.
зараз, хвилиночку. Угу. Щаслива. Декому дійсно щастить. Угу. Мама в своєму репертуарі. Сама не приїхала, так вислала кур'єра. Ну, звичайно. Сертифікат в один із наших салонів краси. Чому я не здивована? Ну, для тебе це, по-моєму, не дуже актуально. Я бачила маму Єви, для неї це теж не актуально. Хоч ми однолітки. Якби у всіх була така генетика, мій бізнес давно би прогорів. Так, дівчата. За красу? За красу. За красу. У нас з мамою досить натягнуті стосунки. У неї пунктик щодо зовнішності, і мене весь час цим дістає. Пам'ятаю, тоді подумала, може краще, що вона не прийшла. Моя мама чудово виглядає, але чоловіка у неї немає. Її могло дратувати моє з Даною щастя. Гарно посиділи? Так, але тебе не вистачало. Це Світлана принесла? Можна офіційно вітати з посадою? Тобі дуже пишається. Молодець. Оце що таке? Я раніше його не бачу. А це Маринка подарувала. Прикольно, правда? Красу треба берегти. Як каже моя мама, молодість не вічна. Ок, тоді я на хвилинку, тому що в нас, чоловіків, все набагато простіше. Вмився і вже крас. Що твоє, те моє. Перестаралась ми з шампанським. Це ж треба такому приводитись. Спочатку я думала, це якась алергія чи ще щось таке. Але вона не проходила, нічого не допомагало. Думала, роками все й обійдеться, але мої сподівання виявились марними. Єва відразу кинулася до лікарів, але вони ніяк не прояснили ситуацію і нічим не змогли допомогти. Що лікарі сказали? Раптове старіння невідомої етіології. Аналізи нічого не показують. Це не вірус, не алергія, нічого з того, що можна вилікувати. Знайдемо іншого лікаря. Я ще в друзів запитаю. Тут щось не те. Це сталося після того, як я взяла в руки Маринкине дзеркало. То викинь його і відпочинь. Єва, ти вже геть змарніла. Мабуть, так і зроблю. Дякую. Алло, ну що знову там? Єва і справді вирішила викинути дзеркало у смітник, але передумала, адже була впевнена, що саме з нього все почалося. Що це, Господи? Що твоє, те моє. Моя шкіра в зоні декольте виглядала так, ніби мені було за 60. Окрім рукавичок, довелося носити ще й закритий одяг. Смужка це приховувала, але проблему не вирішувала. Тепер було ясно, що до лікарів іти немає сенсу. І я пішла до тієї, з кого це все почалося. Єва зустріла подругу біля її дому і одразу ж накинулась зі звинуваченнями. Я завжди підозрювала, що ти мені заздриш, але це вже занадто. Що це за дзеркало? Зачекай, до чого тут дзеркало? Звідки воно у тебе? Так
купила на барахолці. Ну, ти ж знаєш, що я люблю по ним лазити. У кого ти його купила? Там, звідки я знаю? Ну, в якоїсь бабки. Я коли його побачила, одразу про тебе подумала. Ти ж там любиш різні антикварні штуки і все таке. Я не хотіла нічого поганого, правда? Тоді доведи. Подивись у нього. Добре. І що має статися? Ти там нікого не бачиш? Бачу. Себе бачу, Єва. Що відбувається? Нічого. Неважливо. Вибач, я так з тобою, я просто сама не своя останнім часом. А як виглядала та бабка, у якої ти дзеркало купила? Ну, я не знаю. Бабка як бабка. Ну, сиве волосся в неї довге було. Довелося вибачитися перед Маринкою за мої дурнуваті підозри. Я могла втратити не тільки молодість, а ще й кращу подругу. Потім я весь день ходила по барахолках, намагалася знайти ту стару, але все без толку. Поки вона сама мене не знайшла. Мене шукаєш? Ти хто? Що ти від мене хочеш? Що твоє, те моє. Я ніяк не могла повірити, що ця стара відображення – це я. Мені ж тільки 25. Це просто не могло бути правдою. Я не могла на себе дивитися. Та коли уявляла, що в такому стані приходжу додому, до Дані, геть ставало погано. Він же явно не підписувався на стосунки зі старою бабкою. Ти кинеш мене. Я не потрібна тобі така. Вирішуй за мене, будь ласка, бо так легко ти мене не стихаєшся. Я вперше в житті покохав по-справжньому. Я не хочу тебе втратити. Те, що з тобою сталося, це геть ненормально. Якщо лікарі не допоможуть, то потрібно буде шукати інші методи. Які? Якщо ніяких варіантів не буде, поїдемо до Мольфара. Я чув про нього, коли в Карпатах відпочивав. У мене нарешті з'явилася надія. Якщо Даня вірить, що ми справилися, може, дійсно є шанс повернути назад мою молодість і красу. Єва негайно ж поїхала на Біле озеро в пошуках Мольфара. Вибачте. Ви не підкажете, як потрапити до Мольфара? Взагалі-то я не так виглядаю. Я знаю. Сідайте, вас чекають. Дай руку. Навіщо? Роби, що кажу. Добре, що наважилося приїхати. В такій справі мало хто міг би допомогти. Хтось прокляв тебе, украв твою молодість і зробив це через якісь предмети, через людину, яка до тебе близька. Хто і навіщо це зробив? Поклади сюди руку. Про це ти маєш дізнатися сама, від цього все залежить. Бачу. Між тим, хто тебе прокляв і тобою, немає справжньої любові. Бачу якісь штучні стосунки, гру. Отже,
Я знаю цю людину. Ось візьми. Це зілля має впасти сльоза того, хто тебе прокляв. А потім ти маєш його випити. Тільки так ти зможеш повернути все, як було. Дякую. Єва розповіла Данилу про все, що почула від Мольфара, і він спробував допомогти. Дзеркало – це наша єдина зачіпка. Я його сфотографував, а фото завантажив пошуковик, щоб дізнатися, чи є про нього інформація в мережі. Що знайшов? Так, це зовсім не антикваріат. Я знайшов мужика, який зробив це дзеркало. Він взагалі робить купу всього з претензією під старовину. Але конкретно цю партію дзеркал він зробив під замовлення після цього отримувача. Адреса є. А ім'я? Хтось знайомий? Та немає, але ми можемо поїхати і про все дізнатися. Вибач. Слухай. Що знову? Та ні, я сам приїду і гляну. Значить так, дивись, я швиденько заскочу в кав'ярню, а потім за цією адресою, окей? Я сама. Дякую. За адресою, яку дав Данило, Єва не знайшла нікого знайомого. Але, схоже, потрапила куди слід. Ви за прокляттям? Чи зняти прокляття? Все буде залежати від того, що ви скажете про цю річ. А що про неї казати? Симпатичненьке. Вам воно точно не загрожує, не бійтеся. Це дзеркало розлуки. Чи, може, діда якогось з ким не поділили? Це дзеркало вкрало у мене молодість. Так, стоп. А щоб мене чорти любили? Я не вмію таке робити. Вас мав тільки жених покинути, а не оце усе. Жених якраз і не покинув. Скажіть, кому ви продали це дзеркало? Приходила тут до мене одна дівчина. Білява така симпатична, невисока. Дуже її бісило, що ти замуж зібралася, а в неї нікого нема. Не хотіла вона, щоб ти весілля відгуляла раніше від неї. Дякую. Я знаю, хто це. Ти не перша так постаріла. Що? Місяців три тому була в мене одна клієнтка. Там тільки руки постаріли. Але я відчула від неї те саме, що ось від тебе зараз. Хто вона? Не казала? Адреса, ім'я? Та хто ж таке каже відьмам? Ні, звичайно. Але я підписана на неї. Там якась Анжела. Якщо буде треба, я дам сил. Те, що я дізналась, шокувало мене. Маринка? Я підозрювала, що вона мені трохи заздрить. Але піти на таке, де її прокляття на розлучення не спрацювало. А мені треба було відшукати того, хто вкрав мою молодість. Єва розшукала Анжелу в соцмережах, написала їй та домовилася про зустріч. Розказала про все, що сталося. Слава Богу, я відбула стільки руками. Я б цього не пережила. У мене взагалі тоді почався найкращий період. А я навпаки була щаслива, як ніколи. Ну, я до цього також була щаслива. Зустріла чоловіка мрії, на стемі закрутився роман. Та не склалося. А як це все почалося? Так само, як у вас. У мене до цього також була вечірка. Щоправда, дзеркал мені ніхто не дарував.
Але мені подарували статуетку. Ну, я колекціоную. А хто подарував? Ось чудова жінка. Власниця салону краси, в яке я ходжу. Пані Світлана. Коли мої руки постаріли, вона навіть порадила мені свого фахівця. Щоправда, косметичні процедури також не допомогли. Світлані, я не казала, що застарилася. Подзвонила, взяла лікарняни. І тепер от з'ясовується, що вона до цього може бути причетна. В голові не вкладалася просто. Єва, як директор мережі, мала доступ до інформації про клієнтів їхніх салонів. Вона вирішила її переглянути і не помилилася. Щось знайшла? Ага, так, дещо є. Крім Анжели, ще двоє дівчат зверталися в наш салон із раптовим старінням рук. А навпроти всіх стоїть примітка Світлани, що це її особисті VIP-клієнти. Може, це просто забіг? Не знаю. Сама в це не хочу вірити. Вона прекрасна жінка. Але ти пам'ятаєш, що сказав Мальфар? Так, близька людина і якийсь предмет? Тобі ж Світлана того вечора щось принесла. В тому та й справа. Вона принесла табличку на двері. А я геть про неї забула. І вона весь час була тут? Так мені в голову не приходило, що з нею щось не так. Чи що Світлана до цього причепна. Я візьму зараз цю чортову табличку і запущу її межі очі. Чудовий план, мила. Але я не зможу скласти тобі компанію. Терміново треба довести ту кавомашину до ума. Добре, я впораюсь. Mm-hmm. Єва не підозрювала, що у її коханого була від неї таємниця. Навіщо ти дзвониш? Ми ж домовились. Сподівалася, ти передумаєш. Часу було достатньо. Ні, не передумаю. Ну що ти хочеш? Ще грошей? Не розслабся ти. На, візьми, випий. Ти не чуєш мене? Я не хочу бути з тобою. Ти не можеш. Ніхто не може мене покинути. Іди! Я кажу, ти робиш, забув? Іди! До біса. Ти пошкодуєш! Сам приповзеш. Світлана не хотіла зустрічатися з Євою, але та прийшла без запрошення. Не впізнаєте? Єва, що з тобою сталося? Це я хотіла у вас запитати. А як вам вдалося так помолодшати? Я знаю, вам за 50. Це експериментальний метод. Називається чорна магія? Що за маячня? Пам'ятаєте Анжелу? І оцих двох дівчат? Так. Заможні дівчата. Мають вплив, аудиторію, клієнтки нашого салону. Можуть зробити гарну рекламу. У них у всіх постаріли руки. Я знаю, але я не косметолог. Я їм вже порадила наших кращих фахівців. Нас всіх об'єднує одне. Ви. Ви приходили до нас на вечірки. З подарунками приходили. Я не знаю, що з тобою сталося, Єва. Та це точно не я. А об'єднує нас всіх дещо інше. Точніше, дехто. Твій наречений. А до чого тут Даня? Не хотіла тобі казати, але раз ти так шукаєш те, що нас пов'язує. Твій Данило колись був моїм коханцем. Ні, неправда. І якщо вже геть відверто, то я йому за це платила. І задоволення було не з дешевих. Ви брешете. Я тебе, дурненьку, жаліла. Ось цими двома я його бачила вже пізніше. Одну в ресторані, іншу на відкритті модної виставки. За цю не знаю.
Але, гадаю, її він теж не минув увагою, бо вона якраз в його стилі. Ви брешете, ви це все з заздрощів. Ось, поглянь сама. Впізнаєш? Дубаї 3 роки тому. Я не могла в це повірити. До останнього сподівалася, що це брехня. Але з голови не йшли слова Анжели про її бурхливі стосунки якраз перед тим, як руки постаріли. Єва прагнула розвіяти сумніви і виправдати свого коханого у власних очах. Це Даня? Але звідки у вас його фото? Це з ним у вас був роман? Так. Такі гарні зустрічі, прогулянки, розмови. Думала, все, напевно, серйозно. Але він після першої ж ночі звалив. Одні лише сережки на згадку лишились. А руки коли постаріли? Та того ж ранку. Прокинулась, від Дані і сліду холонув. І руки, як у старої баби. Жах. Так звідки ви про нього дізнались? Поговоривши з Анжелою, я того ж дня зустрілася з 2 іншими дівчатами. Вони майже слово в слово повторили цю історію. Бурхливий роман, одна ніч, якийсь подарунок, і Данила зникає. Я не могла зрозуміти, чому він тоді мене не кинув. Пам'ятаєте осичку, що раптом струхнявіла? Там поряд був дубок, з ним зараз те саме. Темрява лютує. Біля цієї дівчини ще хтось на безпеці. Хтось дуже їй близький. Буду просити вищі сили про допомогу, щоб вона змогла і себе врятувати. І ту людину. Я можу чимось допомогти? Принеси мені свіжої води з другої криниці і сухого листя з дуба. Володарю темний, призиваю тебе. Прийми цю жертву як плату за поміч. Нехай моє прокляття наздожене тебе. Повернувшись додому, Єва не застала Данила. Вона почала збирати все, що він їй подарував. Що ти робиш? Намагаюся вгадати, що ти прокляв, коли підсунув мені все це. Що? Почекай, я нічого не розумію. Та невже? Скажи мені, чого ти мене так ненавидиш? Ненавиджу? Та я кохаю тебе, я... Неправда! Неправда! Я знаю всіх твоїх жінок, які платили тобі гроші. Вибач, я сам мав тобі про це розповісти. Але це історія вже в минулому, я зв'язав з цим, присягаюсь. Ти спав з ними? Всього одну ніч. В них постаріли тільки руки. А з мене? У мене ти взяв все. І навіщо? Навіщо цей цирк з одруженням? Щоб я залишилася? Припини, поясни, будь ласка, що відбувається? Твої коханки магічно постаріли. Ти відібрав у них молодість. Скажи, скільки тобі насправді років? Та 30, клянусь. Відчуй мій біль. Ай.
Відчуй мою образу. А! Не прикидайся. Я не... І не дави на жалість. Я не придурююсь і не брешу. Клянусь. Сама подумай. Ти знаєш моїх друзів, мою сестру. Ти бачила фото моїх батьків. Хіба схоже на те, що я не той, за кого себе видаю? Так. А тобі не здається це збігом? Дідько. Що? Мені здається, здогадався, що відбувається. До зустрічі з тобою я... Я мав стосунки з старшою жінкою. За гроші? Так, вона була щедра. Хоча з її даними могла собі дозволити безплатних коханців. А чого ж платила тобі? У неї були умови. Ніяких жінок. Тільки з нею. І контроль був жорсткий. Потім вона раптом дозволила романи час від часу, але з умовами. З якими умовами? Дівчата не старші 30, лише на одну ніч. І подарунки їм обов'язково передавали. А тобі не здалося це підозрілим? Та в кожного свої таргани. Я на різних фетишисток надивився. Я думав, підіграю їй місяць-другий, поки не зберу потрібну суму на кав'ярню і звалю їх від гріха подалі. І що? Звалив? Я не зміг. Вона наче волі мене позбавила. Як коли тебе зустрів, я знайшов сили з нею порвати. За словами Данила, коханка сприйняла його рішення на диво спокійно, хоча повірила не одразу. І що ти будеш робити? Відкрию свою кав'ярню. Не сміши мене. Зізнавайся. Знайшов собі когось? Якусь молоденьку дуре? Ні, я тобі вже 100 разів говорив і більше повторювати не буду. Я не твоя власність. У нас з тобою був взаємовигідний договір. Він мені більше не цікавий. Все, до побачення. Зачекай. Ну, куди зірвався? Давай на прощання. За наші кращі часи. Твоє здоров'я. Бувай. Так, я і знала. Я вирубився. Кинувся вранці, а її не було. Я був впевнений, що вона про тебе нічого не знає. Я якраз тоді тобі каблучку купив, і вона була в мене в кишені. Чортова відьма. Напевно, вона її знайшла і щось з неї зробила. Це єдине пояснення. А чому ти раніше мені про це не казав? Я ніяк не співвідносив з нею те, що відбувається з тобою. Я ж не знав, що вона робила, поки ти мені про цих дівчат не розповіла. Тільки тоді до мене дійшло. Хто вона? Відчуй мою помсту! А! Ай! О! Даня! А що сталося? Не знаю. Боляче! Даня! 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 Даня, не лякай мене! Даня!
Швидка? Швидка негайно забрала Данила в лікарню. Він ніяк не приходив до тями, а лікарі не могли сказати нічого втішного. Я була в розпачі. Ми дали йому заспокійливе. Він зараз спить. Але чи доживе до ранку, я не знаю. Що з ним? Годину тому все було добре. В тому то і справа. У нього відмовляє печінка. Але причина невідома. Жодні аналізи нічого не показали. Тому ми не знаємо, як його лікувати. Можемо лише підтримувати стан та сподіватися краще. Сказати, що я була шокована, нічого не сказати. Думала, що борюся за власне життя. Але, схоже, тепер доведеться боротися і за життя Дані. І куди рухатися далі, я не уявляла. Бо ім'я тієї відьми Даня не встиг сказати. У відчаї Єва згадала про Світлану. Може, це її Данило мав на увазі? Але несподівано Світлана сама їй подзвонила. Даруй, що минулого разу з тобою так розмовляла. Твої звинувачення просто вибили мене з рівноваги. А коли ви припинили стосунки з Данею? Рік тому десь, мабуть. Ні, півтора. В нього з'явилась нова клієнтка, яка платила йому більше, ніж я могла собі дозволити. А хто вона? Ви її знаєте? Ні, ніколи їх не бачила разом. І версій ніяких немає. Хоча чекай, не знаю, чи це тобі допоможе. Ну, що-небудь, ну, може, якісь натяки? Даня казав про квартиру, яку ця жінка для нього зняла. Дуже пишався, показував мені її. Так, може, там цю жінку хтось пізнає? Шансів було небагато, але це була хоч якась зачіпка. Я поїхала туди негайно. Серед Даніних ключів знайшовся один, який підійшов. Я не знала, на що я сподівалася, коли заходила. Але точно не на те, що я там побачила. Жінка, яку шукала Єва, очевидно, ще зовсім недавно була в цій кімнаті. Даня? Боже мій. Старих детективів таки є користь. О, Боже! В блокноті відбилася адреса лікарні, в якій перебував Даня. Хто б не була та жінка, про яку казав мені мій наречений, вона бажала нам зла. Єва поспішила до лікарні, де знаходився її коханий. Понад усе вона прагнула встигнути, поки не сталося лиха. Відчепися від нас. Ти не передумав? Ти божевільна. Гаразд. Почну з тебе. Голос цієї жінки здавався мені до болю знайомим. Я не могла повірити в те, що побачила. Точніше, в те, кого я побачила. Мама? Ви хто? Єва, кохана. Доню? Мама? Це ти? З Данилом? Мама, це ти зі мною все це зробила? Я не знала. Чому ти мені не сказав? Як я міг знати, що Єва – твоя донька? Мама, що ти накоїла? Де ти цьому навчилася? Ти ж ніколи такого не робила.
Я зустріла жінку. Вона мені сказала, що знає, як завжди, лишатися молодою. І може мене не вчити. І щоб це спрацювало, треба, щоб їх передав дівчині чоловік. Залишився з нею на ніч, але тільки на одну, не більше. Запам'ятала? Так, так. Запам'ятала. Все працювало як годинник. Я брала у кожної рік-два їхньої молодості. З них не вбуде. Поки ти все не зіпсував. Припини. Клянусь, я не знала, що буде, якщо він лишиться з кимось довше. Ти круто помолодшила, мама. Супер. На все інше тобі було просто начхати. Я не знала, що це будеш ти. Тоді виправи все це. Як? Я не знаю. Для початку припини катувати Данила. Я сама. Я не знаю, як з тобою все виправити. Пробач мені, Тоню. Я люблю тебе, мамо. Я зробила все так, як вчив Мальфар. Я випила зілля. І сталося неймовірне. Що моє, то твоє. Доню. За вас, рідні мої, ви будете дуже щасливі разом. Спочатку треба весілля пережити. І підготовку до нього. Я навіть не знаю, як все встигнути за 2 місяці. Я відчиню. Не бійся, впораємось. Може, твоя мама допоможе? Вона за кордоном поки сидить. Звикає виглядати на свій вік. Не хоче поки нікому показуватися. Навіщо ти її пустив? Це я її запросив, щоб ви нарешті помирилися. Єва, я тобі дзвонила, писала 1000 разів. Вибач мене, будь ласка. Ти хотіла мене проклясти. Я не знаю, що на мене не йшло. Я сама вже себе 1000 разів за це прокляла. Я просто боялася, що ти вийдеш заміж, і я залишусь повністю одна. Зовсім. Дурна, ну що ти таке говориш? Я б ніколи тебе не покинула. Пробач мені. Жінкам часто хочеться зберегти молодість якомога довше. І вірити, що навіть у зрілому віці вони здатні закохувати в себе молодих чоловіків. Але справжня любов вибирає не зовнішність. Любов вибирає світлі думки і чисте серце. Незалежно від того, як ви виглядаєте.